У цій хатині в селі Рудко-Червенська на Камінь-Каширщині немає ні світла, ні підлоги, ні нормальних умов для життя. 13 років тому сільська рада виділила цей будинок для сім'ї Гупаликів. За цей час родина не спромоглася навести хоча б мінімальний лад. З тією соломою, з тим сіном у цього та й заклопоталися. Тут Гупалики виховують дочку Ангеліну, яка цього року піде в другий клас. Успіхами дитини мама каже, похвалитися не може. Вчиться трохи, вона відстала, та як мене дочка ще ж і середня була відстала. Хочуть на індивідуальне заняття, так як її цього, і все. Дома і батьки нею не займаються. Ангеліна, почувши про школу, показує нам, з чим піде на заняття 1 вересня. Настя Купера, студентка. Абома Купера. Хабис Купера. Оці парту і стілець для Ангеліни виділили в школі. Тут вона мала вчити уроки. Натомість брудний посуд та пляшки з-під алкоголю. Я хочу ходити в школу, вчитися писати, малювати. Сім'я Гупаликів чи не єдина неблагополучна у Рудці Червенській, каже сільська староста Раїса Яцук. Сьогодні вона черговий раз навідалася до родини. Віточка, ну скільки разів я з тобою говорила? Ну, Ангелінка ж ходить, тебе шукає по вечорах. Найбільша проблема цієї родини – алкоголь і розпусне життя. За словами сусідів, мала Ангеліна не раз ставала свідком інтимних сцен вдома, про що розповідала сама. Шкода просто цієї дитини. Дитинка хороше розвинена, але батьки не приділяють належної уваги. Досить часто вона може гуляти самостійно на вулиці, виглядаючи маму і не знаючи, де та мама. Тому питання позбавлення батьківських прав Гупаликів зараз стоїть дуже гостро. Ба більше, до відповідальності їх уже притягували за неналежне виховання дитини. Тоді це обійшлося у 400 гривень штрафу. Та після батьки за голову все ж не взялися. Вона обіцяє, що це останній раз, дайте мені шанс. Я кожного разу даю шанс, і це вже протягом 15 років останніх, чи можливо більше. Але той шанс вони не використовують. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал.